знімаємо вже зв'язочок з нашою колегою Мар'яна Мітрохіна. Вітаємо тебе! Вітаємо, Мар'яночка! Добрий ранок! Ви мене добре чуєте? Чуємо добре, добре чуємо. О, крутяк, крутяк. Я дуже рада, що ми налагодили зв'язок, тому що тут кіпіш такий. Бо людям кіпішу ще особливого немає, але зі зв'язком якісь проблеми. Мене звати Мар'яна, я представник Київського ранку нашого. Ми, по-перше, вітаємо місто Миколаїв і ваше ранкове шоу, і дуже раді вас бачити. Як ви бачите, я зараз знаходжусь на Майдані. Тут у нас майданчик, де всі збирають інформацію офіційну по фантоні, там далі є вхід, але в офіційний вхід мене не пускають, любих журналістів навіть не запускають зараз, тому що об 11 ранку буде офіційне відкриття і... На жаль, проблеми зі зв'язком, але місто Київ і офіційна фан-зона 2018 передає привіт місту Миколаєву. І також італійці, які пробігали тут в ранковій своїй пробіжці, також передавали привіт місту Миколаєву. Ми вас любимо. Невеличкі у нас проблеми зі зв'язком, як повідомляла Мар'яна, що у них там в Києві зараз кіпіш не тільки з підготовкою, але й щось з мережею. Ми налагоджуємо зв'язочок. Поки ранкова підготовка, мені вже дали програмку, що саме буде відбуватися. І зараз я під сценою, біля сцени проходжу і покажу все ж таки, що там відбувається. Фінал Київ 2018, як ви розумієте, Хрещатик весь перекритий, тут поміж цього Хрещатику забор, і зараз ми пройдемо всередину. Така гарність по місту. І я зараз теж таки зайду всередину, я зроблю це, обіцяю. Я пригаю з забору, щоб побачити, що там. Великі вітання Миколаєву від міста Києва з офіційної фан-зони 2018.